Мої вітання усім глядачам телеканалу Перший діловий. Мене звати Євген Наумов. Сьогодні трошки поговоримо про зовнішньоекономічні стосунки нашої країни. Задля цього ми запросили до відеозв'язку кра... дуже професійну. Особу у цьому питанні, а саме Анатолію Анатолія Максюту, президента економічного дискусійного клубу, а головне першого заступника міністра економічного розвитку та торгівлі України у 2006-2014 роках. Мої вітання вам, пане Анатолію. Вітаю всіх. Отже, літо чимало подій замороження, але все ж, зовнішньоекономічна діяльність, не зважаючи на усі ті перепони, що нині існують у світі. Розвиваються і тривають і не завжди на користь України. От зокрема, останньою такою гучною подією стало запровадження Туреччиною від 20 серпня додаткового митного збору на цілу низку товарів, а саме 115 їх зазначено. У наказі президента Туреччини і чомусь нас в Україні обговорюється найбільше кондитерська продукція. Тим не менш, оце запровадження наскільки воно є доречним, зважаючи на те, що зовсім нещодавно, наче, обговорювалася тема асоціації з Туреччиною, і, ну, наче, була на порядку денному, а тепер ось такі. Ну, відверто, як на мене, недружні кроки е, з боку наших е, південних географічних сусідів. Пане Анатолію, як на вашу думку? Мені здається, що це є відображенням тої тенденції, яка є сьогодні в світі щодо е, захисту ринків е, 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 урядами багатьох країн. І ми це бачимо і у відносинах між такими гігантами, як Сполучені Штати і Китай. І багато зараз є торгових спорів, коли в умовах кризи кожна країна намагається захистити свій ринок, дати насамперед ринок для своїх виробників і обмежити імпорт з інших країн. І це, в принципі, якщо Ну, подивитися на це рішення президента а, Туреччини. Ну, я його не, на жаль не зміг почитати, бачив його лише турецькою мовою, якою я, на жаль, не володію. Але з тих коментарів, які е, є, то зрозуміло, що ці обмеження вводяться для е, всіх країн, крім Європейського союзу і тих країн, з якими Туреччина має. Угоди про вільні торгівлі, якраз е, коли ви говорили, що ведуться переговори у нас з Туреччиною. Очевидно, ви мали на увазі е, про угоду про вільну торгівлю. Дійсно, mm. е, цей процес йде вже досить довго, але такої угоди немає. І е, в даному випадку, мені здається, цей крок президента Туреччини він, якби з одного боку, захищає ринок, з іншого боку, він спонукає країни, які... Хотіли би, чи знаходяться в процесі укладення угоди про вільну торгівлю з Туреччиною, так би мовити, поспішити, поки, поки є така можливість. Очевидно, це є така форма а, а, стимулювання в тому, що тиск зовнішній. І ну, таке, так, да, стимулювання до того, щоб швидше уклали угоду, а, ну, а ця угода вона є досить проблематична. я на жаль, на сьогоднішній день не є учасником цього процесу чи на щастя, я не знаю. Але в ну там основна з великих проблем це ринок сільськогосподарської продукції, який Туреччина не дуже хоче відкривати для України, тому що конкурентність української сільськогосподарської продукції є вища турецької, а, і разом з тим. Вона хоче, щоб ми відкрили більшість позицій. Для... Ну тобто, це є проблема переговорів. Я не хочу зараз детально це коментувати, оскільки не є стороною переговорів. Але перше, це загальна світова тенденція, і нам також варто про це подумати. А друге, що це ну, Туреччина хоче в щоб пришвидшити ці переговори. І на сьогодні я також е, тільки чув про е, стурбованість особливо Європейської бізнес-асоціації щодо е, товарів е, кондитерської промисловості, яких е, багато іноземні інвестори якраз мають на території України е, в, ну, і. Е, і всередині країни в нас є потужні наші вітчизняні виробники, яких ми напевно будемо знаємо всі, але називати не будемо. Ви згадали ось дійсно про е, е, існування у Туреччині е, додаткового е, тарифу на сільськогосподарську продукцію з-за кордону. І е, дійсно, якщо вже говорити про ті е, кондитерську галузь, то е, Мита на українську продукцію в Туреччині сягають 35, а то й 40%. відсотків. І е, порівняно з нашим ринком, де на турецьку кондитерку мита ну, не перевищують напевно, і 10%, то чи треба сподіватися на відповідне збільшення мит на турецьку продукцію на українському ринку? Ну, очевидно, наш уряд має проаналізувати цю ситуацію, подивитися знову ж таки, торгівля це такий ну, обопільний процес. Тому з одного боку, звичайно, Україна може мати право на певні дзеркальні дії, тобто порахувати скільки, ну як звичайно, скільки вона втратить від цих заходів турецьких і. Надати такі самі зустрічні. Це може бути по аналогічних товарах, а якщо аналогічних товарів немає, чи вони не є вагомими в торгівлі, тоді це можуть бути інші товари, які є суттєвими в експорті Туреччини в Україну для того, щоб збалансувати торгівлю. Але зазвичай такі речі вони мають насамперед. Розглядатися, якщо країни є членами однієї міжнародної торгівельної організації, тоді країна, яка зазнала втрат, вона звертається до цієї організації, ну, зокрема, це е, Світова організація торгівлі, е, чи якщо вони є членами іншого е, торгового чи економічного союзу е, до цього союзу для того, щоб Врегулювати це питання, але Україна абсолютно має право і в односторонньому порядку також розглянути можливість ведення адекватних заходів. Ну я не буду стверджувати, який нині, але е, за моєю інформацією, баланс торговельний між Україною та Туреччиною не на нашу користь, навіть запровадження, якщо тут тут масове таке запровадження на 115 товарів. То чи буде дієвим з боку України от, це запровадження, чи можливо дійсно слід е, більше звертати уваги на ухвалення угоди про вільну торгівлю в цьому випадку? Пане Анатолію? Ну безумовно, угода про вільну торгівлю це є е, гарний інструмент в регулюванні торгівельних відносин, але знову ж таки треба рахувати. На яких умовах, на жаль, Україна вже уклала чи приєдналась до чи уклалася, скажімо, до о, світової організації торгівлі свого часу і до о, зони вільної торгівлі з Європейським Союзом і з рядом інших країн? Не завжди ці угоди виявляються вигідними для України. Тому тут, якби мета є не в укладенні угоди, а в мета є в? Укладені угоди, яка б була вигідною для України. Звичайно, що інша сторона намагається е, укласти угоду, яка була б її вигідна, але це, це вже е, мистецтво переговорів, наших, е, наших переговорників, е, і ну, чого вони е, досягнуть. Ну, а що стосується, е, в нас в Україні є ну, загальна проблема. У нас зовнішньо торгівельний оборот все більше стає сировинним таким, а сировина і низькооброблена продукція вона завжди дешевша, ніж технологічні товари. Тому в нас є дефіцит торгівельного балансу. Він більше 10 мільярдів і. Е, в результаті цього є дуже багато е, похідних від е, цього дефіциту, в тому числі і зовнішні борги, і так далі, і далі. Тому Україні потрібно не лише вести угоди, переговори про угоди про вільну торгівлю, а насамперед підвищувати якість свого експорту. Тобто розвинуті країни, вони, як правило, імпортують сировину. Експортують товари високої е, доданої вартості, високооброблені товари. Україна поки що переважно імпортує е, технологічні товари, а експортує сировину. І тому, е, тому ця проблема є. Немає доданої вартості, так, я вас розумію. А ну, ну, о, все... о... Так, так. Е, все, а, да. все ж, е... Вартість вартість цієї продукції, я думаю, і в Туреч... Туреччині порівняно з Україною, все ж вона вища. І в нинішніх умовах, ну вибачте, навіть наші виробники при вартості цукру в 15 гривень, то вартість цукерок під 200 – це також викликає е, деякі запитання, адже менша внутрішня вартість можливо е, залишала б навіть за таких підвищених мит. Конкурентноспроможною продукцією, і на зовнішніх, тим не менш, ось на сьогодні ситуація така. Якщо ми вже згадали про торгівлю з ЄС, то ну, незабаром наступного року ми маємо перепідписати, переукласти угоду із про асоціацію з ЄС. Зокрема, очікується і деякі підвищення збільшення преференцій. Навіть не преференції, скажу, квот для українських товарів. Це принаймні Україна на це сподівається. На вашу думку, в нинішніх умовах, коли оці майже всі світові економіки закриваються, закривають кордони і намагаються виживати власними силами, споживає спонукаючи в себе розвиток виробництва і так далі, надходжень внутрішніх внутрішніх податків і так далі, чи має Україна шанси у такій ситуації? Дійсно розраховувати на збільшення квот на свої продакт на, на, на свою продукцію при переукладенні угоди із ЄС? Ну, звичайно, вона має шанс. Шанс завжди має питання: чи можна цей шанс використати? Ну, між Україною і Європейським Союзом. Ну, є така дуже тісна сьогодні співпраця. І е, в Україні варто було би е, ну більш бути наполегливими в цій співпраці, не бути знаєте школярами, які отримують домашні завдання. Як люблять виражатися наші європейські партнери, ми вам даємо домашнє завдання, ви його маєте виконати. А все таки більше позиціонуватися як рівноправні партнери у цих відносинах і ставити на чолі своєї діяльності не наявність самої асоціації, самої зони вільної торгівлі, а знову ж таки національну вигоду і те, що Україна власне отримує. Якщо ми ну, навіть подивимося по деяких напрямах, то європейські ринки відкривають Анатолію угоди про асоціацію. Тому, на мій погляд, це можуть бути часткові поступки з боку Європейського Союзу, але сьогодні криза європейської економіки є дуже суттєва, і вона ну, там, в відсотках навіть, можливо, в цьому році може бути падіння ВВП більше в основних країнах, ніж, ніж в Україні, хоча це величини, ви розумієте, не співставні. Тому що навіть при їхньому падінні вони далеко попереду нас, а наше навіть менше падіння може для нас бути набагато небезпечніше, але вони будуть все робити для того, щоб стимулювати виробництво в Європейському Союзі і знайти ринки для своїх товарів як в європейському союзі, так і поза межами Європейського союзу. І нашому уряду ну потрібно так прагматично підходити. До цих переговорів я не впевнений, що, що, що на сьогоднішній день е, уряд до цього готовий, оскільки ми значною мірою є залежними від тому союзу, зокрема в частині е, фінансової допомоги. Е, ну, ми часто чуємо, що якщо Європейський Союз не дасть нам. Там 2 мільярда, то ми там не зможемо, ну чогось не зможемо робити, чи, чи в нас буде там важка ситуація. Тому е, у Європейського Союзу є важелі тиску на Україну в цих переговорах. Ну, ми знаємо історію там і про ліс кругляк, і, і про все інше, і про локалізацію. В них є інструменти тиску. У нас інструментів тиску практично немає на європейській. Е, на нашу сторону переговорів. Тому е, Україна не має виходу, як е, е, перше, зміцнювати свій внутрішній ринок, е, працювати над тим, щоб створювати робочі місця і конкурентноспроможність зарплати на внутрішньому ринку, щоб люди могли купувати товари, які виробляються насамперед в Україні. До цього треба. Готуватися, звичайно, треба вести переговори. Звичайно, треба, е, треба укладати угоди про вільні торгівлі, але е, ну, знаєте, як ця відома приказка, що е, варто, щоб було чим здачі давати в кінці. Mm. Да? Доторгувалися, що нема чим давати. Чи доторгувалося, що торгувати окрім сервиною, в нас вже і немає чим. І тим так, не менше. Так. Е, ми останніми роками активно рухаємось. Перми намагаємося переорієнтуватися на європейський ринок і поступово віддаляючись від е, традиційного ну, за радянських часів, пострадянських часів часи російського напрямку, і ось днями, знов такий Кабмін е, е, скасував рішення ще 92-го року про е, торгові е, представництва України та Росії. І Кабміну надано. Доручення сповістити російську сторону про це. Чи, чим, чим це можна вважати? Це остаточне розірвання, чи це ну, черговий популізм і ну, такі, відверто кажучи, показушні дії, що ми е, намагаємося як подалі стояти від Росії? Ну, на мій погляд, це таке суто політичне. Політи... Тична заява це такий ну, символізм, скоріше. Ніж... Ну, російський напрямок дійсно все менше е, важить у зовнішньої економічної діяльності України. Вже якщо це ще років п'ять тому був, позиція номер один була Росія, то нині вони навіть, здається, і в п'ятірку вже не потрапляють. І Китай вже е, міцно виходить в лідери. І чи е, ну, це просто крапка, чи. Намагання продемонструвати якусь діяльність. Ну, розумієте, ми... Росія це наш ну, сусід, сьогодні. Ну, ми називаємо його агресором, тому що він анексував частину нашої території, але, ну, будуть йти, історія буде на цьому не зупиняється, вона буде розвиватися і так далі. І Торгівельні зв'язки завжди були. І ми сьогодні торгуємо з Росією, да? тому що ну, цей обсяг торгівлі досить високий, інакше уряд би не вводив там, обмеження на ту ж саму торгівлю вугіллям, газом і так далі. Торгівля, очевидно, буде йти і в майбутньому, тому що. На торгівельні витрати, наприклад, там, з Латинською Америкою чи з Північною Америкою, це набагато вище, ніж з тими країнами, які знаходяться е, поряд. Ну, сьогодні є політичні е, перепони для цієї торгівлі, і вона е, як з одного боку, так і з іншого. Вона, вона в нас падає, але е, е, в в майбутньому все ж буде змінюватися, буде якось урегульовуватися, і потенційно, безумовно, торгівля буде. І тому інструменти цієї торгівлі важливо мати. І для не того, розривати якого, остаточно, щоб, я так розумію, ви маєте. Щоб вирішувати навіть спірні питання. Ну, вони зірвані остаточно, і торгівля є і офіційна, і не, очевидно, і неофіційна торгівля. І ну, не може дві країни, які мають спільний кордон, абсолютно припинити припинити, е е ну, я не знаю, йому відносини та Яскравий приклад. Там був, коли радянський союз була Німеччина. Да? Вони воювали, страшна війна, багато жертв. Але пройшли роки і сьогодні. Та ж сама і Росія, і Україна, і Білорусь, які були частиною Радянського Союзу, є важливими партнерами тієї ж самої Німеччини. змінились покоління, пройшли роки. Щось там відбулося, але торгівля, вона вічна, скільки є людство, стільки воно обмінюється е, товарами, послугами, і тому, о, тому це треба мати на увазі, але звичайно. Уряд реагує на політичну ситуацію, яка є сьогодні, і це таке символічне роздірвання всіх там, договорів, які е, останнім часом ми чуємо. Але в перспективі, очевидно, ці, ці зв'язки будуть в тому чи іншому вигляді е, підтримуватися, е, от. але залежно від позиції країн. Тим не менш, останнім ось проявом україно-російських відносин є. Повторне ухвалення кабінетом міністрів мит на диспаливо та зріджений газ з Росії мається на увазі це продукція, що постачається трубопровідним транспортом, яку пов'язують з оточенням Віктора Медведчука. Який знов таки за кілька днів до цього рішення виграв суди першої та апеляційної інстанції про скасування цих мит. Тож, на вашу думку, чи є в цьому економіка, яка спонукатиме можливо до споживання внутрішнього продукту? Чи це знов таки політика, і говорити про економіку тут зась? Ну я думаю, що це ну, і економіка, і політика. Можливо, політика більше, тому що ну, якщо почитати цю постанову і преамбулу до цієї постанови, то там силається на 29-ту статтю. Закону про зовнішню економічну діяльність, де на, написано, що ці заходи вводяться якби у відповідь на недружні заходи з торгового партнера, тому якби об, ну, обумовлення таких заходів воно пов'язано з Росія вела проти України, підвищивши там мито теж на низку товарів, це так би мовити, політична сторона. Що стосується економічної сторони, ну, безумовно, будь-які заходи по введенню спеціальних мит чи будь-яких захисних мит, вони сприяють вітчизняному виробнику. Звичайно, якщо цей вітчизняний виробник не є ну, сприяють в будь-якому випадку, але якщо цей вітчизняний виробник є монополістом, то він... Звичайно, в таких умовах, що зробить, він підвищить ціни на свою. І там, крім е, е, газу, там ще на 65% встановлено на вугілля, mm. в тому числі на енергетичне вугілля для, для енергетичної галузі. Очевидно, що це буде стимулювати дуже наших. Е, е, Наші компанії, які займаються видобутком вугілля і виробництвом електроенергії з цього вугілля, тому ну, це може в кінцевому рахунку відбитися на ціні електроенергії, тим більше що ми нещодавно були свідками того, що прийнятий закон про зниження тарифів на зелену енергетику. І е, цю різницю потрібно за рахунок чогось е, від відшкодувати тим, хто в має втрати від цього. У, умовно кажучи, нині буде де розгулятися представникам українського олігархату. Тут і Коломойський отримує своє від зрідженого газу з диспаливом е, на своїх заправках, і власне ще один. Представник Донецька також отримав свій зиск з вертикально інтегрованої енергетичної компанії. А Платитимуть традиційно в нас, напевно ж, водії, населення, яке, домогосподарство і так далі. Тим не менш, знов таки, якщо здається, так мені теж так здається, що це такі ну, певним чином олігархічні там вирішення, йдуть між собою. Знов таки на останок трошки в нас залишається ще часу, і хотілося б обговорити підписання зеленським закону про інвестиції. Дуже багато зараз. Ну, не зараз, впродовж останнього року, власне, з приходом зеленої влади багато розмов йде про те, що ось ось в нас Україну завалять просто іноземні інвестиції. Ось, ну просто буде тут колондайк для. Іноземців і всілякі преференції їм будуть, і всілякі няні їх будуть вгодовувати. Тим не менш, як на мене, взагалі ніхто сюди не заходить. Найбільші інвестори ото, були згадані ось вами зелені, з, з, зелена енергетика. Чимало там десь під 4 мільярди, здається, казали, вкладено від виробників споновлюваних джерел енергії. І знов таки із ухваленням зменшення тарифу, і чимало було заяв про те, що будуть судові позови до Держави України від іноземних інвесторів, і про ну про який інвестиційний клімат ми у цьому, у цьому випадку можемо говорити. Ось є офіційні повідомлення про те, що до гарантованого покупця вже звернули, вже є 30 позовів. про... Про, про необхідність утримання заборгованості перед виробниками електроенергії з ВДЕ. Тож, що, що про, про які інвестиції, пане Анатолію, ми можемо говорити, навіть незважаючи на цей підписаний закон Зеленським. Ну, очевидно, мова йде про закон, який в, стосується ринків капіталу. Так, ну там нас там звісно фінансові інструменти, але тим не менш так. Я просто хотів, щоб ми чітко розуміли ну, відносно інвестицій, які є інвестиції. Коли ми говоримо про розвиток економіки, ми насамперед говоримо про капітальні інвестиції. Це коли це інвестиції в капітал, в основний капітал, як правило. Ну по-простому, це будівництво виробничих потужностей або заводів, фабрик на території України, mm -hmm. коли приходить іноземний інвестор, і скажімо, він там збудував. Ну, там Кока-Колу, окей, okay, це це добре. Тут є завод, тут є робочі місця, і ми отримуємо податки тут. І в, навіть якщо це не наш виробник, а це іноземний, але він працює тут, він стає нашим. От. І є інвестиції, так би мовити, фінансові інвестиції. Це коли, ну, наприклад, ми випускаємо о, облігації зовнішньої позики, і ми кажемо, що інвестори. Купили ці облігації. Ну, що це означає? Що е, ну це більше ну такий фінансовий або спекулятивний капітал. Вони це заробіток ну, для самих інвесторів, тут навіть не про інвестиції ну, йдеться, будь-які інвестиції це заробіток для інвесторів. Ну тому що без заробітку ніхто інвестицію робити не буде. Але я просто що це є різні. Е, ну от Україна зараз перенасичена борговими. Борговими борговим капіталом, який входить в Україну, Який входить. А якщо тільки тут починаються проблеми, він швиденько виходить, і ми розплачуємося девальвацією. Ми розплачуємося інфляцію і порушенням макроекономії і збіднінням зрештою втрату робочих місць. Але цей закон він стосується. Ну, перше, я до нього позитивно відношуся. Він намагається законодавчі засади для створення ринку капіталів України. Що таке ринки капіталів? Що в економіці завжди хтось має гроші, хтось їх потребує. І мають бути інструменти, які би брали гроші в тих, хто їх має, і давали тим, хто потребує кредитів, і так далі. Сьогодні в нас 90% на цьому ринку займають банківська система. А інші е, е, інструменти фінансові вони практично в Україні не діють. У нас ні біржі е, немає, ну працюючи, у нас немає фондового ринку працюючого. і цей закон намагається е, ну, врегулювати. Над ним працювали е, ну, вже багато років, там здається, десь біля 10 років ще коли я працював в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, ми активно працювали з європейським. Банком з е, Саєнко Харенко, е, компанією, яка є юридичним партнером підготовки цього закону. І він дійсно позитивний. Але тут питання в тому, наскільки Україна готова до створення ринку капіталу, наскільки є потужні е, фінансові ресурси в, в самій Україні. Е, і е, друге, е, що створення ринків капіталу безумовно воно сприятиме притоку сюди іноземного капіталу. Але важливо наскільки цей капітал затримається тут, наскільки ці інвестиції війдуть в капітал наших підприємств, а не просто Україна стане полем для спекуляцій, коли гроші гарячі будуть заходити тут, наварюватися і виходити, залишаючи нам борги е, і проблеми. Да? А, а вся продукція високодоходна буде вироблятися. За межами е, України, mm. але в цілому, в цілому, це дуже позитивно. І коли ми, наприклад, вели переговори свого часу з іноземними фінансовими інвесторами, які готові були прийти в Україну, вони кажуть: у вас немає інфраструктури, нема куди ну, грубо кажучи, гроші завести, нема куди їх вкласти, щоб е, тут працювати в Україні. Якщо це буде успішно, тому що прийняття закону нас взагалі багато хороших законів. Питання в нас не виконання якіс... цих законів ще велике. виконання впров я б сказав, впровадження цих законів, тому що коли починаємо впроваджувати, починаються підзаконні акти, починаються реалії наші і врешті. Ми отримаємо навіть зворотні ефект до того, що може, ви очікували можемо реально отримувати зворотні ефект. Я нагадаю, що ну дериватив – це дуже потужний інструмент, але. Ну, якщо ви пам'ятаєте кризу 8 9 року, якраз основним, ну основною причиною стали це якраз деривативи, коли на один базовий актив випускалося багато цінних паперів, а потім вони в... обесцінювалися і все це рухнуло в там в сфері іпотеки. І так далі. Тому нам, нам треба дуже обережно це робити, враховуючи, що навіть там в Америці, де регулювання досить жорстке, це привезло до кризи. То тим більше в Україні, де регулювання, ну так би мовити, ще дуже, не дуже хромає, пане Анатолію. Я, я зрозумів вас. У нас просто добіг вже зовсім час. Ми навіть вже переправили. Перебрали, вибачте. Я нагадаю глядачам, що сьогодні у нас на відеозв'язку був Анатолій Максюта, президент економічного дискусійного клубу, та насамперед, перший заступник міністра економічного розвитку та торгівлі України, у 2006-14 роках. На цьому, власне, все. Залишайтеся і надалі на телеканалі Перше ділової, аби дізнатися ще більше цікавої, головне, корисної інформації. На все добре і насамперед, здоров'я вам та вашим родинам.